Вітаю! Це «Обережно, зомбоящик». Мене звати Анастасія Норісина. І сьогодні поговоримо про те, що ж там насправді сталося у Брянській області. Як дівчинка перетворилася на хлопчика. І як російські пропагандисти заплуталися у власній брехні. Але спочатку підпишіться на цей канал, а також мій особистий. Ставте вподобайки та коментарі, аби більше людей побачили увесь абсурд російського телебачення. Росії неспокійно. Нещодавно на території Брянської Народної Республіки щось сталося. Чи то початок громадянської війни, чи то вистава ФСБ, плутанини тут багато. Ясно тільки одне, що спецоперація Путіна йде явно за планом. Ой, який жад твориться. День сьогодні непростий, теракт Брянської області, удари по Курській області, хоча коли вони були простими, ці дні. Приближаємо перемогу. Тяжело. Зараз про все по порядку. Напередодні подій, які відбулися на Брянщині, Путін скликав колегію ФСБ. Ну і там своїм посіпакам він наказав посилити контроль на російсько-українському кордоні. Під особим контролем пограничної служби ФСБ має знаходитися російсько-український участок державної границі. Ваша задача – поставити заслон на пути диверсійних груп, пресікати попытки незаконного провозу на територію Росії оружия і боєприпасів. А за місяць до цього губернатор Брянської області повідомив о завершенні укріплення границі з Україною. Ба більше, ці роботи отримали високу оцінку від командування Росії. Вочевидь, що ФСБ одразу ж взялася до виконання наказу Путіна. І так укріпили вже укріплений кордон, що через нього спокійнісінько зайшли якісь диверсанти. Давайте постараємося обійтись без істерик. Украинская ДРГ, примерно из 40 человек, взяла заложников в селе Сушани Брянской области. Ось так Роспропаганда почала обріхувати своїх же людей, бо українські диверсанти насправді виявилися росіянами, які прийшли на територію Брянщини закликати людей боротися із владою Путіна. Ми, бойці Русского добровольчого корпусу, записуємо це відео із Брянської області. Ми прийшли сюди не як ДРГ, а як освободительна армія на свою рідну землю. Призиваємо вас, візьміть оружие і боріться з путінським, кремлівським кровавим режимом. Але щоб росіяни не знали, що то прийшли росіяни, пропагандисти просили їх не читати телеграм-канали. Дорогі мої соотечественники, пожалуйста, візьміть некоторую паузу, не читайте сейчас телеграм-канали. Призываем не вестись на всевозможные публикации в телеграм-каналах, а лучше их сьогодні до вечора вообще не читати. Але ж російська пропаганда на те й пропаганда, аби нагнітати і казати, що то все злі укри, які ще й взяли дуже багато заручників. Более 100 человек в заложниках украинских террористов. Ну а потім сказали, що так звані диверсанти вбили водія шкільного автобуса, бо той, мабуть, не захотів співати український гімн. Розстріляли школьний автобус, погибли водитель і дівчинка. Чому вбили водителя? Може бути, вони хотіли його там, ну я не знаю, гімн этого України спіти там или что-то ещё. Згодом взагалі виявилось, що ніякого шкільного автобуса там і близько не було. Так само купа різних повідомлень лунали від чорноротих і щодо постраждалих дітей. Спочатку вони заявили, що невідома ДРГ вбила багато дітей. Потім виявилось, що лише одну дівчинку, яка після того, як її вбили, вижила. Бо насправді вона була 10-річним хлопчиком, якому потім виповнилось 11. Той хлопчик начебто отримав поранення у спину, яке потім стало пораненням у груди. Ви запитаєте, що за маячню я сказала? Послухайте самі. Девочка, раненная украинскими диверсантами в селе Любичане, умерла в больнице. Девочка, раненная украинскими диверсантами в селе Любичане, выжила. Убила мужчину и ранила 10-летнего мальчика. 11-летний мальчик в больнице, истекая кровью, он достал из машины двух маленьких девочек. Для раненого мальчика ему выстрелили в спину. А Федор получил ранение в грудь. Пуля зашла со спины в районе лопатки. Пуля украинских нацистов прошла между ребер, чудом не задев сердце. Ранение оказалось проникающим. Пуля находилась в левой плевральной полости. Потім така ж історія із затриманням ДРГ, бо спочатку їх схопили і ліквідували, а потім з'ясувалося, що вони втекли. Ну що тут сказати? Постановка провалилась. Методички не встигли роздати, тож кремлівські пельки і почали відбріхуватись та заявляти про якесь отодвигання границ.
Тут одна единственная мысль, пожалуй, приходит в голову. Возьму на себя смелость сказать любому русскому человеку. Они откуда зашли на территорию Брянской области? Они на территорию Брянской области зашли из области Черниговской. Ближайший город – это город Чернигов. И, например, до апреля прошлого года это было бы невозможно в тот самый момент, когда мы контролировали Черниговскую область. Значит, что? Значит, мы должны снова начать контролировать Черниговскую область. Значит, мы должны по возможности начать контролировать область Одесскую. И отодвигать границу. Алаевскую, Киевскую. И отодвигать, о чем, выступая как раз совсем недавно на коллегии ФСБ, говорил президент Российской Федерации. Надо активно работать всеми возможными средствами. И если надо, надо минировать территорию України, чтобы те не могли пройти, чтобы не знали, где стоят мінні поля. Але найцікавіше у цій комедії те, хто ж це все влаштував. Фейкомети криком кричать, мовляв, це діло рук. Як ви гадаєте, кого? Правильно, Сполучених Штатів і Великої Британії. Операція, звісно, підготовлена британськими, западними спецслужбами. В російських спецслужбах є абсолютна впевненість і оперативна підтверджена інформація про те, що самую непосредственную помощь в подготовке украинских диверсионно-террористических групп оказывает Великобритания. Это сегодня главное зло. Мы должны совершенно четко понимать, что да, есть Соединенные Штаты Америки, но мозг англосаксов в Лондоне. Это западноукраинские группировки, которые не говорят на русском языке. Мы бойцы русского добровольческого корпуса. Ну і за неіснуючою логікою пропагандистів усе відбувалося для того, аби Росія напала на НАТО і використала ядерку. Надо понимать, что Зеленский в прямом смысле слова провоцирует ядерный конфликт. В том смысле, что если окажется, что на террористах, нацистах, украинцах была натовская форма, в их руках было натовское оружие, значит, Россию атаковала уже страна НАТО, значит, Зеленский, считаю, провоцирует официальную Москву нанести удар по территории страны, где готовились диверсионно-разведывательные украинские группы. Звісно, що наступного дня Скабєєва вже все вияснила і заявила. Диверсионные группы были одеты, обуты, мы вчера это обсуждали, в натовскую одежду. В руках было натовское оружие, из ребенка извлечена натовская пуля. Значит, НАТО, Североатлантический альянс, напал на Российскую Федерацию. А знаєте, чому вона так сказала? Бо ФСБ опублікувала нову серію цього серіалу. Начебто показали кадри з місця так званої атаки українських диверсантів. Так там і зброя натівська, і міни, які злочинці, ну, завжди залишають після себе. Але найцікавіше, що на відео показали розстріляну автівку, саме ту, яка спочатку була шкільним автобусом. Щоправда, скла від обстрілів на землі чомусь немає. Та й бій, мабуть, настільки був інтенсивним, що аж номера скрутили. А от Нива, у якій начебто і був поранений хлопчик, і про якого розповідав сам Путін, взагалі не пошкоджена. Але на задньому сидінні лежать георгіївська стрічка і хрестик. Ну точно українські диверсанти підкинули. Ми повинні об'явити Україну терористичним образованням. Тобто, по приміру ісламського государства, по приміру вот этого вот террористического объединения, сейчас должна пойти Украина. Все символы Украины должны быть признаны экстремистскими. И они все как единый механизм, как единая машина работают на уничтожение нашего государства и работают на уничтожение нас. Нет предположений, что они попробуют зайти с другой стороны. Нет понимания, что они попробуют еще сделать прорыв. Они должны быть ликвидированы. То есть необходимо поставить планку. Вот, да, допустим, до конца недели они должны быть уничтожены. Зеленский, Буданов, Подоляк. Ви запитаєте, а що ж це взагалі було і яка мета таких дій? В Офісі президента припускають, що це могли бути як російські партизани, які втомилися від режиму Путіна, так і дійсно постановка російських спецслужб, аби мобілізувати російське населення. Але у Владимира Путіна своя версія. Сьогодні завершили очередной террористический акт, очередное преступление. Проникли на приграничную территорию. Такие люди и ставили перед собой задачу лишить нас исторической памяти, лишить нас своей истории, лишить нас своих традиций, языка. Насправді такі події – це хороший дестабілізуючий фактор всередині так званої Росії. Бо кордони їхні не захищені, і це викликає паніку. Росіяни починають розуміти, що та війна, яку вони розв'язали, прийшла і на їхню територію.
Це був обережний зомбоящик. Дивіться нас і поширюйте це відео, аби більше людей вберегли себе від московицьких фейків. Разом переможемо!